Абсолютно некоректно і негарно робите ви, коли ганяєте людей в паніку. Абсолютно коректно і негарно робите ви, коли 70 тисяч працівників, в тому числі медичних сестер у школах, скорочуєте через начебто відсутність коштів. Ви кажете, на 13 мільярдів гривень у вас збільшення бюджету Міністерства охорони здоров'я на цей рік, а ви тести на коронавірус довідки не завезли в Україну. І це тільки треба дякувати Господу Богу за те, що українці сьогодні поки що минули цю проблему. Якщо ви не знаєте, пані міністр, то я вам скажу, що перше місце в Європі по смертності від серцево-судинних захворювань, епідемія СНІДу, епідемія туберкульозу, епідемія гепатиту А. І ви нічого не робите для того, щоб вирішити ці проблеми. Ви, перекриваючись тим, що в місцевих органах влади типа це роблять вони, закривають туберкульозні протидиспансери, а ви тут не при чому. І ви дозволяєте собі сидіти два тижні, закритися, сидіти, замість того, щоб організовувати цю роботу. Ми вас не перебивали, значить, давайте тоді по всім пунктам. По медсестрам в школах, які сказали, що будуть, по гепатиту, по смертності, по всьому. Ви кажете, що це все неправда, пані Зоряно. Дайте слово, пообіцяйте медсестрам у школах, що вони залишаться з роботою, що вони не будуть скорочені. Дайте слово. Дайте слово українським медсестрам, що крім головних лікарів більше нікого не звільнять. Ні анестезіологів, ні медсестер, ні хірургів, нікого. А навпаки, ви їх тільки збільшите. Дайте це слово публічно на всю країну. Дякуємо. Пані Зоряно. Перше. Медсестри в школах на сьогодні є працівниками шкіл, а отже відомство Міністерства освіти. Міністерство охорони здоров'я не впливає на кадровий штатний склад в школах на сьогодні. При цьому нашим завданням дійсно є на сьогодні провести зміну цього підходу і максимально забезпечити контактом з закладами охорони здоров'я з сімейними лікарями шкіл, для того, щоб мала дійсно можливість надати медичну допомогу діткам, якщо в школі це буде потрібно. Ми відношення до скорочення медсестер в школах на сьогодні не маємо. Друге, якщо ви цього мова... Давайте, хай відпустять, і тоді будуть питання. Пані міністр, ви кажете, ви не маєте відношення до медсестер у школах, а питання здоров'я дітей, школярів, вас цікаве чи ні? Чи не повинно міністерство робити все для того, щоб наші діти були здорові, щоб не падали без свідомості на уроках фізкультури і щоб могли 5 кілометрів нормально пробігти, щоб серце не ставало? І якщо їм треба надати допомогу, щоб їм негайно ці медсестри надали? Якщо ви кажете, що це не ваша парафія, що це Міністерство освіти, а ви можете разом з міністром освіти зустрітися і вирішити цю проблему, щоб діти отримали медичну допомогу і щоб не скорочили медсестер, а не кивайте. Пані Зоряно, ну погодьтеся, що в цьому є абсолютна логіка, правда? Я так і сказала, що на сьогодні медсестри в закладах є дійсно освітніх працівниками в штаті освіти. Але нашим завданням, я так і сказала, є змінити ситуацію, щоб контролювати за станом здоров'я школярів з закладів охорони здоров'я в тому числі. Це перше. Друге, на рахунок того, що ми нічого не робимо по гепатитам, по туберкульозам. Робимо. В країні за останні 5 років не було жодних ні державних програм, ні стратегій по лікуванню цих хвороб, так, щоб це мати розуміння, як ми подолаємо цю проблему. На сьогодні, в листопаді, було прийнято і стратегію по туберкульозу, і по гепатитам і ВІЛ-СНІДу. Тому на сьогодні ми вже маємо шляхи, плани дій, і ми до них приступаємо в цьому році до виконання.